Отже, пане Олександре, нарешті весна, і в області почались весняно-польові роботи. На якому сьогодні етапі знаходиться наш аграрний виробник у полі? Якщо у минулому році весняна посівна кампанія почалася в середині березня, то в цьому році це після пасхальних вже свят, десь з 10-го, з 12-го квітня. Тобто терміни початку весняно-посівної кампанії були з запізненням десь на 3 тижні. І враховуючи це і темпи ходу основних агротехнічних робіт, вони по темпам поступаються минулому року. Ну, взагалі, за прогнозами сільськогосподарських підприємств, які працюють в нашій області, передбачено, що посівна площа буде вироблятися у цьому році обсягом 1 140 000 гектарів. І передбачається це догляд за озимими культурами, ті, які перезимували. На сьогодні іде барнування, підживлення озимини. І безпосередньо це підготовка ґрунту і посів ярих культур. Якщо говорити про ярі культури, то площа, на якій передбачається проведення робіт, становить 903 тисячі гектарів. На сьогодні вже відбувся посів ярих зернових культур, який становить третину від передбачуваних площ. Якщо порівнювати з минулим роком, то це було 56%. На сьогодні вже завершений, майже завершений посів ярих зернових культур. Якщо ми планували 437 тисяч гектар посіяти це і зерновими, і технічними культурами, то на сьогодні вже відбулося на 92% посів ярих зернових культур на площі 62 тисячі гектар, і проводять ці роботи щодо посіву технічних культур. На початку весняно-посівної кампанії, це середина квітня, у нас в ґрунті було достатньо вологи для того, щоб забезпечити і сходи ярих зернових культур, і нормальний процес вегетації озимини. Якщо робити оцінку озимих культур, то із 183 тисяч гектар озимих у нас в доброму стані збереглися 35%, задовільному 55% і 10% – це слабкі та зрідження. Це нормальна ситуація, яка відповідає і попереднім рокам господарювання щодо вирощування озимини. Зважаючи на ринкові потреби, сьогодні виробники, здебільшого ми спостерігаємо це по всій області, вирощують більше соняшника, кукурудзи, сої, рапсу і, мені здається, менше, власне, зерна пшениці. Наскільки от ви можете сказати, як фахівець, як керівник управління, яка сьогодні у нас структура посівних площ? Сільське господарство є видом бізнесу. Тобто основне – це досягнення прибутку від господарської діяльності. І це чітко проявляється в області представлені провідні аграрні холдинги, які працюють в Україні, в тому числі і в нашій області, такі компанії, як Кернел, Укрленд Фармінг, ІМК, Миронівський хлібопродукт. Вони всі мають виробничі підрозділи в нашій області. У нас на сьогодні активно розвивається і фермерський напрям господарської діяльності. На сьогодні 649 фермерських господарств господарюють у нас в області. У нас до 20% всього виробництва рослинницької продукції забезпечують господарства населення, які теж саме долучаються до цих всіх процесів. Ну, основний вплив на те, що сіяти, які площі займати під тими чи іншими культурами, безпосередньо має вплив ринкова ситуація. На сьогодні в області, за підсумками минулого року, ми виростили 3,7 мільйонів тонн зерна. Якщо порівнювати з попередніми роками, це трішки менше, але і навіть цього обсягу достатньо для забезпечення внутрішніх потреб і формування експортного фонду. Потреби області на сьогодні становлять близько 800 тисяч тонн зерна. Тобто близько 80% всього того, що вирощується в області, воно експортується, вивозиться за межі нашої області і далі здебільшого експортується за кордон. Тобто це бізнес. І на сьогодні ціна, вона
вона формує виробничу програму діяльності кожного господарюючого суб'єкта. І вона має визначальний вплив при формуванні структури тих посівних площ, які на сьогодні є в основі господарської діяльності сільгосппідприємств. Якщо раніше Україна експортувала в цілому виключно тільки зерно, то на сьогодні експорт іде і борошна, і іншої продукції переробки зерна. Ці процеси відбуваються і в нашій області. Зокрема, Кролевецький комбінат хлібопродуктів, він теж саме поставляє на експорт борошно, а не зерно. Але здебільшого експортується сировина. Це в основному зернові культури. І зерно здебільшого фуражної групи. І це чітко проявляється в структурі посівних площ. На сьогодні в нас домінує у структурі посівних площ це кукурудзяне зерно, яка становить більше, ніж 30%. Під соняшником зайнято 190 тисяч гектар, під соєю 153 тисячі гектари. Тобто це ті культури, які на сьогодні витребувані на внутрішньому ринку і на зовнішніх ринках, вони теж саме активно вирощуються в нас в області. Всі сільськогосподарські підприємства використовують сучасні технології, які пов'язані із використанням потужної техніки, здебільшого це іноземного виробництва, використовують посівний матеріал, теж саме це імпортна селекція, що стосується кукурудзи, сої, ріпаку, то вони домінують на внутрішньому ринку. І відповідно і те, що стосується підживлення рослин, те, що стосується догляду за рослин, це те, теж сучасні технології, всі світові бренди на сьогодні представлені в Україні, вони активно використовуються суб'єктами господарської діяльності. Тобто, щоб отримати високі показники врожайності продукції рослинності, безумовно, потрібно вкладати і в землю. Того, що є природнього, недостатньо для того, щоб отримати високі врожаї. В яку суму в цьому році буде обраховане фінансування весняно-польових робіт? Наскільки виробники забезпечені насінням, добривами, паливно-мастильними матеріалами, ну і всім іншим, що потрібно для якісного і швидкого проходження весняної посівної кампанії? Потреба аграрії в нашій області, в забезпеченні проведення всіх тих заходів, які передбачені, становить 5,4 мільярди гривень. Якщо порівнювати з попереднім роком, це більше десь на 18%. Така ж тенденція спостерігається в цілому по Україні. Якщо говорити розрахунково в середньому на гектар, то це для проведення весняного комплексу робіт необхідно 5,7 тисяч гривень на один гектар. Якщо говорити по забезпеченню сільськогосподарських підприємств, всіх господарюючих суб'єктів нашої області, то вони на 88% забезпечені за рахунок власних коштів. Решта – це кредитні ресурси. Мова йде як про банківські кредити, так і про товарні кредити, які на сьогодні досить активно впроваджуються комерційними підприємствами. Тобто товарні кредити – це мінеральні добрива, засоби захисту рослин, насіння, які даються під урожай цього року. Мінеральні добрива потреба у нас 60 тисяч тонн. Поживної речовини. Фактично в наявності підприємстві 65. Якщо говорити про засоби захисту рослин, це 1,8 тисяч тонн. Вони є в наявності з відсотком 104%, тобто перевищення йде. Якщо говорити про пально-мастильні матеріали, то потреба у дизельному пальному становить 17,9 тисяч тонн. Вона на сьогодні становить більше 100%. Якщо говорити про бензин, потреба 3 тисячі тонн. То забезпечення 114%. Тобто підприємства мають необхідні ресурси для проведення весняно-посівної кампанії. Був час, коли українські аграрії, можна сказати, заздрили своїм колегам з Європи, тому що завжди говорили про високі дотації для аграрних виробників, які працюють у європейських країнах. Яка на сьогодні існує державна підтримка українських аграріїв? Цей рік є нетиповим для підтримки фінансової аграрного сектора. У нас в державному бюджеті цього року передбачено фінансування аграріїв в обсязі 6,3 мільярди гривень. Це значно більше, порівнюючи з минулим роком. Досить об'ємні програми, які стосуються різних господарюючих суб'єктів і різних напрямків діяльності. Якщо говорити щодо галузі рослинництва, то аграрна політика якраз спрямована на
підтримку дрібного виробника, і в цьому році передбачена підтримка фермерських господарств за напрямком відшкодування придбання посівного матеріалу вітчизняної селекції. Такий напрям, як відшкодування затрат на придбання вітчизняної техніки, це відшкодування відсотків за використання банківських кредитів, а також компенсація затрат, пов'язаних із отриманням дорадчих послуг. Це те, що безпосередньо спрямовано на дрібного товарного виробника, такі як фермерське господарство, сімейне фермерське господарство, як юридичні, так і фізичні особи, які зареєстровані, можуть розраховувати на цю підтримку. Також спрямована підтримка і на особисте селянське господарство. Тобто державною програмою передбачається компенсація затрат, пов'язаних із придбанням обладнання для сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів за напрямком молочним і плодово-ягідним. Тобто йде компенсація до 70% тих затрат, які пов'язані з придбанням даного обладнання. Значна державна підтримка також пов'язана із галуззю тваринництва. 4 мільярди гривень спрямовуються в цю галузь і пов'язані із теж саме компенсацією відсотків за користування банківськими кредитами, часткове відшкодування затрат, пов'язаних із реконструкцією будівництвом тваринницьких комплексів, а також прямі дотації на корів на утримання основного стаду в сільськогосподарських підприємствах і пряма дотація на молодняк великої рогатої худоби, який утримується у господарствах населення. Це те, чого не було раніше, і те, що передбачено сьогодні як підтримка галузі тваринництва загалом. Також державні програми передбачають підтримку в галузі садівництва. У нас передбачено в цьому році відшкодування затрат, пов'язаних із придбанням саджанців плодово-ягідних культур в обсязі 80% від тих затрат, які понесли суб'єкти господарської діяльності щодо їх придбання. А також ті затрати, які пов'язані із доглядом за молодими садами до періоду їх плодоношення. Тобто відшкодовується ті затрати, які пов'язані із доглядами за такими садами. Тобто ці ті напрямки, які передбачаються щодо фінансування з державного бюджету і суттєво вплинуть на фінансовий стан сільськогосподарських підприємств. Сьогодні світовий тренд – це виробництво органічної сільгосппродукції. Наскільки держава підтримує цей напрям аграрного виробництва, чи це, можна сказати, більше стосується регіональної підтримки таких виробників? Органічне виробництво сьогодні воно активно розвивається, тому що на органічну продукцію спостерігається попит як на внутрішньому ринку в Україні в цілому, в нашій області і в світі загалом. Тому як такої підтримки на загальнодержавному рівні на сьогодні немає, але в багатьох регіонах і наша область теж не виключення, підтримують даний напрям із обласних бюджетів. Це малі форми господарювання з обласного бюджету. І серед цих напрямків є також напрям, який пов'язаний із відшкодуванням затрат, пов'язаних з отриманням сертифікату органічного виробництва для дрібнотоварних виробників. Він є на сьогодні. Якщо в попередні роки відшкодовувалось 50% загальних затрат, то на сьогодні воно збільшено до 75%. Але є межа, це 15 тисяч гривень на одного суб'єкта господарської діяльності. Це, в принципі, покриває ті затрати, які понесені на отримання такого сертифіката. І це в значній мірі стимулює ті фермерські господарства, які розглядають такий напрям для себе як привабливий, перспективний в майбутньому, який принесе відповідно зиск і доходи при веденні такого напрямку діяльності. Тому воно поширюється в нас в області теж саме. На сесіях обласної ради періодично приймаються програми розвитку агропромислового комплексу і так само розвитку сільських територій. Яка програма у цьому році, які зміни в ній внесені, і відповідно до цієї програми, які ми матимемо пріоритети розвитку сільгосп напряму на Сумщині?
27 квітня цього року на сесії Сумської обласної ради розглядалися зміни до програми розвитку агропромислового комплексу і сільських територій на період до 2020 року. Що стосується цих змін, то по окремим напрямкам, такі як садівництво, свинарство, вівчарство, молочний напрям, були змінені механізми щодо отримання фінансової підтримки. І поряд з цим запроваджені нові напрямки підтримки фінансової з обласного бюджету, такі як дорадництво, підтримка фермерських господарств, які займаються молочним скотарством, і напрям щодо підтримки фінансової сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Тобто, якщо говорити про ці напрямки, то це те, що на сьогодні необхідно нашій області для розвитку того потенціалу, який на сьогодні є, він був сформований і потребує його реалізації. Якщо говорити про обсяги виробництва зерна, то наша область за підсумками 2017 року знаходиться на 6-му місці в Україні. Але якщо говорити про плодово-ягідний напрям, то це 22-е місце. Тому і значні кошти з обласного бюджету, це більше, ніж півмільйона гривень, були спрямовані саме на відшкодування затрат для дрібнотоварних виробників, пов'язаних з придбанням саджанців смородини і малини, яка на сьогодні є одним із пріоритетів у ягідництві в нашій області. Такий напрям, як вівчарство, свинарство, іде відшкодування затрат на придбання племінного молодняка, який теж саме необхідний для розвитку відповідних напрямків діяльності. Він сьогодні відшкодовується по молодняку вівчарства. Це 4 тисячі гривень за голову і в свинарстві 5 тисяч гривень за голову. Такий напрям, як підтримка молочних фермерських господарств, іде відшкодування затрат на придбання доїльних установок і обладнання для охолодження молока, теж саме для фермерських господарств, які передбачають відшкодування затрат по доїльним установкам. Це до 10 тисяч гривень, по обладнанню для охолодження молока до 80 тисяч гривень. Це суттєва підтримка дрібнотоварних виробників. І враховуючи те, що на сьогодні міняються стандарти щодо молочної сировини і підвищуються вимоги щодо її якості, це буде одним із факторів, який буде підвищувати якість молочної сировини, яка виробляється те ж саме в дрібнотоварних господарствах. Такий напрям, як дорадництво, він на сьогодні те ж саме необхідний, тому що фермерське господарство – це малі форми господарювання, вони не можуть собі дозволити в штаті відповідно галузевих фахівців. Але потреба в знаннях, в консультаціях, в додатковій інформації, вона завжди існує. Тому ці служби, які на сьогодні проходять навчання, будуть сформовані і далі, сподіваємося, що активно працюватимуть на нашому регіональному рівні, будуть якраз підвищувати рівень знань дрібнотоварних виробників щодо ведення їхньої господарської діяльності. Безпосередньо такі напрямки, які стосуються розвитку сільських територій, і пов'язані з підготовкою фахівців з регіонального менеджменту. Це той напрям, який був і в попередні роки, він залишається і на сьогодні. Він досить витребуваний, і слід зауважити, що наша область була першою в Україні, яка запровадила замовлення регіональне на підготовку таких фахівців. Вони необхідні сьогодні для місцевих органів самоврядування, для того, щоб розробляти місцеві проекти розвитку, залучати туди кошти не тільки бюджетні, а і грантові програми, і фінансову підтримку аграрних компаній, які працюють на цих територіях, з тим, щоб розвивати і сільську економіку, яка пов'язана із створенням різних напрямків підприємницької діяльності в сільській місцевості, яка буде впливати і на підвищення добробуту сільського населення, і збільшенню надходжень до місцевих бюджетів. І останнє запитання, пана Олександре, наскільки можна вважати галузь аграрного виробництва перспективною, можна сказати, драйвером економіки і області, і взагалом України?
На сьогодні сільське господарство, в цілому агропромисловий комплекс, він є локомотивом державної економіки і економіки нашого регіону. Основні надходження в бюджет різних рівнів на сьогодні забезпечуються за рахунок діяльності суб'єктів агропромислового комплексу. Надходження валютних коштів в Україну йде здебільшого від експорту, який забезпечується теж саме аграрного підприємства. Така тенденція відбувається і в цілому в Україні, такі тенденції відбуваються і в нашій області. Тому на сьогодні є доречним і необхідним та державна підтримка, яка спрямована на суб'єктів господарювання в сільському господарстві і підтримка із обласного бюджету. Це буде стимулом, це буде мотивуючим фактором, який буде далі позитивно впливати на розвиток і нішевих напрямків господарської діяльності і розвивати вже ті напрямки, які на сьогодні сформовані і потребують теж саме підтримки для подальшого їх розвитку.